Персона року. Подія на кшталт Криворізького Оскара. Кращі у професії, захопленнях, соціально активні та непересічні криворіжці у ролі номінантів. У цьому році премія проходитиме під назвою «Особистість року». У нас 18 номінацій. Немножко відрізняється від минулого разу тим, що ми додали більше соціальних сфер. Учителі, врачі, герої, та пожарники, спасателі, вот поліція. Це велике серце року. Це ті організації, які займаються допомогою діткам, бездомним. Є серед номінантів і діти. Меня в прошлый раз очень впечатлил мальчик, который победил у нас в номинации «Прорыв року діти». Вы знаете, когда он вышел на сцену и ему дали слово, он начал перечислять все свои достижения в его 10 лет или 12. Я такая стою и думаю, ну, а что ты сделал за свои года? И мне нравится, что благодаря нашей номинации мы раскрываем вот, да, вот этих людей. Можливість запропонувати до конкурсу гідну кандидатуру є у кожного. Є два етапи голосування. Перший в Інстаграмі у нас на страничці журналу. Там рекомендаційного характеру несуть вот, коментарі. Да, ми виставляємо номінації, і люди в коментарях пишуть того чи іного номінанта. І вже вторим етапом голосування – це голосування на сайті журналу в місті. І там ми вже вибираємо. Из всех вот этих рекомендационных комментариев выбираем 3-5 номинантов и вносим их на голосование. Фінальний урочистий акорд премії – церемонія нагородження. За планом організаторів, інтрига розкриється 16 квітня у театрі імені Шевченка. Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день.